От. Добре. Добрий вечір, дорогі друзі, дорогі наші слухачі, глядачі лекторію «Спадщина кримських татар». Ми дуже раді вас знову бачити тут, вітати вас. І ми надзвичайно раді, для нас велика честь і приємність, що з нами сьогодні пан Мустафа Аметов, який розкаже нам про кримсько-татарську художню літературу від давнього епосу до сучасної прози і поезії. Пан Мустафа є головою громадської спілки Інститут розвитку кримсько-татарської мови, і ми раді, що він знайшов час і люб'язно погодився з нами поділитися своїми знаннями. Просимо слухати уважно, готувати свої запитання, а також дуже прошу усіх не вмикати свої мікрофони, поки вам не нададуть слово. Дякую. Прошу, пане Мустафо, до слова вас. Дякую, пані Надія. Всім доброго вечора. І я дякую за запрошення, за таку можливість розповісти трошки про кримсько-татарську літературу, познайомити, показати, розказати. І для мене це дійсно велика честь і задоволення. Я дякую за запрошення. І щоб не витрачати ваш час, одразу можемо перейти. Да, зараз я включу, у мене тут слайди, і будемо вже по слайдах, я буду показувати і розказувати. Так, є, да, картинка зараз? Так, є. Так, пішло. Добре. Значить, заголовок такий, що Крим-татар едебіят тарих Сканазар. Короткий погляд на історію кримськотатарської літератури. Зараз, хвилинку. Ага, є. Значить, за визначенням у нашій кримськотатарській енциклопедії, яка була написана ще в 90-х, наприкінці 90-х років, Рефіком Музафаровим, початок, за їхню інформацію, згідно з статті з цієї енциклопедії, починається наша література з 12-13 століть, тобто 1200-1300 роки раннє середньовіччя. І далі вже йде доханський період Золотої Орди, потім період ханської літератури, ханський період літератури, потім йде період літератури саме відродження з Ісмаїлом Гаспрінським, і далі вже література наша розвивається в 20 сторіччі, довоєнна, післявоєнна, і вже в депортації, і вже після повернення до Криму, до Батьківщини, там вже новий етап нашої нової літератури. Така стаття. Також академік Агатангел Кримський свого часу на початку 20-го сторіччя, також коли визначав саме початок історії кримськотатарської літератури, значить, писав таким чином, що були певне літературне життя перед періодом ханства Гіреїв, але він не надає ніяких деталей і каже, що тільки ж перед останнім абзаці, поки все золотоординське письменство 13-го, початку 15-го сторіч залишається ще мало виясненим, і поки участь Криму в ньому вияснено ще менше. І тому він починає історію, Агатангел Кримський у своїй праці починає саме з періоду ханської літератури. Ми взагалі розділяємо періоди розвитку нашої літератури от таким чином. Тобто це давні часи, 11-13 сторіччя – це золотоординські часи, або до приходу Золотої Орди до Криму. Середньовіччя, саме період правління Гіраїв, ханів кримських. Потім, після першої анексії Катериною II і до початку діяльності Ісмаїла Гаспрінського, там майже сторіччя пройшло, без будь-якого розвитку, без будь-якого літературного життя, називається воно Кара-девір, темне століття. І потім вже з початком саме подвижництва Ісмаїла Гаспрінського, тобто його газети «Терджеман», його типографії, його новометодних шкіл, мектебів, починається епоха відродження мови, відродження літератури. І вона, значить, виходить на свій пік революційні часи, тобто початку 20-го сторіччя, 17, 20, 30 роки,
до початку великого терору, червоного терору від большевиків, і вже закінчується саме 44-м роком депортацією кримського народу до Середньої Азії, Сибіру і Уралу. І вже після смерті Сталіна починається післявоєнне відродження кримської літератури депортації 50-х-80-х роках. І воно переходить з початком повернення на початку 90-х років кримських татар на свою історичну батьківщину, воно переходить у новітню нашу літературу, яка потім вже, тобто епоха повернення і новітня література вже з 10-х до сьогоднішнього дня. Десь приблизно так розділяється. Окрім письмової літератури, те, що ми кажемо, початку 12 століття, є більш древніша усна народна творчість. Це в будь-якому народі, будь-якій нації, все це є. Ви знаєте, усна народна творчість, вона починає розвиватися до писемності. В чому у нас складається? Це прислів'я, приказки, аталар сюзлєреві айтамар частушки, чимлар манілєр, анекдоти, лятіфелєр, казки, масалар, легенди і епоси, дестанар, ефсанілєр. З кожного зараз потрошечки будемо показувати на прикладах, як воно все виглядає саме в нашій кримській літературі. Ось це, зараз я тут не бачу. Ось це приклад збірки, яка була зроблена після експедиції на початку ХХ століття Абдурефі Баданінського, наших істориків, культурознавців. Збірка прислів і, як кажуть, приказок, приказок після експедиції по Криму. Значить, як ми бачимо, що там було зібрано більше 500 прислів'їв і приказок, і я просто хотів би надати, показати на прикладі, як вони виглядають. Деякими з них, не деякими, а більшу частину з них ми використовуємо і до сьогоднішнього дня. Наприклад, дуже цікавий є 32-й, на самому вгорі сторінки, каже імам Усурса Джемат Сечар. Тобто це дуже така лайлива приказка, поговірка, якщо імам, тобто той, хто мулла, скажімо так, той, хто проводить колективну молитву, він іспортить воздух, каже, то весь приход, тобто всі, хто прийшли до мечеті, почнуть іспражнятися. Це такий народний гумор, і так народ визначає, як вам сказати, певне своє відношення до духовенства, до цього класу окремого. Наприклад, є дуже цікава також, ви можете прочитати 44 під номером 44, не Аллахамум, не шейтанга таях, ні Богу свічка, ні чорту палка. Таке прислів'я. І дуже цікаво те, що, ви знаєте, що в ісламі немає такої річі, як в християнстві, тобто свічок, або як ставити за когось там свічку, або якісь інші дії пов'язані з огнем, це рахується як ідолопоклонство і вогнепоклонство. Вони дуже заборонені, але у цьому прислів'ї ми бачимо, що тут воно використано ні Богу свічка, тобто коли говориться про людину, що вона ні то, ні сьо, тобто ніякої користі з неї немає, ні для Бога, ні для чорта, а що там казати про людей. І оце цікаве, тобто можна зробити висновок, що це прислів'я ще, мабуть, залишилося ще до ісламських часів, коли кримські татари, тоді ще не були кримськими татарами як націю, але ті народи, які проживали в Криму, ще були християнами, і до цього ще іудеями. І тобто, я думаю, на мій погляд, оце вірування, оці приказки, прислів'я з давніх давен, вони перейшли і вже після прийняття ісламу також вони залишилися. Надалі йде у нас, зараз хвилинку,
частушки, Чимлар ве манілер. Ну, досить такий був популярний жанр, коли люди збиралися. Ну, тоді не було телевізорів, телефонів, смартфонів і так далі. Люди вечорами збиралися і там в селах, і між собою, ну, це частина така була спілкування. Особливо, коли там особливо між молоддю. І оці частушки і досі є така традиція співати на зборах, там може бути на весіллях, на свята. І от тут, правда, російською мовою, українською я не знайшов. Ну, можна, наприклад, почитати, познайомитися. Коли, наприклад, от в правій частині ми читаємо «Ми насілям алейкум юнізге, ат атланып узахтан кельдим сізге». Тобто, вам селям алейкум вашому дому, я на своєму коні приїхав здалечі, іздалека я прискакав, мой конь устав і так далі. Ну ось такі частушки були досить популярні до, мабуть, до початку ХХ століття, потім вже, звісно, ситуація змінилася, але в діаспорі досі люди пам'ятають, ми були самі свідками, чули, що вони досі пам'ятають і інколи на свята або на там якісь зустрічах таких колективних досі співають. Це приклад, наприклад, це приклад саме анекдотів. Да? У нас є такий народний герой, його звати Ахмед Ахай, він як Ходжа Насреддін, да, в Середній Азії. Він такий же, обособлює такий народний гумор. І якщо ви знайомі з Насреддіном Ходжою, то в принципі Ахмед Ахай – це такий альтернативний герой, який є саме тільки в нашій кримськотатарській літературі. Оце збірка 1937 року, також анекдотів. Є ще одна збірка 40-го року, ну тобто до воєнний період, період до депортації була досить зроблена нашими попередниками, вченими тоді дуже велика робота з збирання всього цього матеріалу усного фольклору, який ми зараз можемо вивчати і використовувати. Оце приклад збірки казок українською мовою, яка була видана десь всередині 2000-х років. Ну, це просто для прикладу, щоб для розуміння, да, того, що казки, легенди, епоси, там усна народна творчість кримськотатарською мовою також перекладалися українською, також видавалися в Криму для розповсюдження. Оце дуже таки цікава праця бібліотеки кримськотатарської літератури «Народна творчість» 2012 року, якщо я не помиляюся. Да, 2012 року. Тут досить такий великий, ну і дуже серйозний такий авторський склад, який працював над цією збіркою. І от ми можемо тут побачити, наприклад, у змісті, да, тут є казки, потім тут легенди є, зібрані, да, представлені різні, популярні і не дуже. Потім, ну, я маю на увазі про ті легенди або казки, які знають всі, багато людей, і ті, які вже були забуті, але все одно їх знайшли і теж надрукували. І також от ми бачимо епоси. Древні епоси, це ще до золотоординських часів. Оце наші автори, це вже авторська література починається від усної народної творчості, переходимо саме до письмової нашої кримськотатарської літератури, і вона у нас починається саме письмова з автора Махмуда Каримли, автора поеми епосу Юсуф і Зулейха. Це епос, велика поема, за основу якої взято коранічне і біблійне сказання про пророка Йосипа, Юсуфа, його життя. Да? Ну, всі, мабуть, знають, да, цю історію, коли він син Якова Йосиф, там 11 чи 12 син в родині, як його рідні брати бросили, кинули до колодця, потім його там врятували, він був в Єгипті. Ну, цю історію майже всі знають. Ось на основі цієї біблійної коранічної історії Махмуд Каримли написав поему. Вона складається більш ніж 5000 строк.
І ми зараз цю поему подивимося з вами. Потім, але він її не дописав. Дописав її інший поет Халіль Оглу Алі, тут другий, можете бачити. І як він зазначив, ну тоді була така, так скажу, не мода, а була така традиція, коли поети своє ім'я так чи інакше визначали або рік написання, і обов'язково своє ім'я, ну так вплітали в свої поетичні твори, так що ми наразі, ну коли читаємо, ми можемо, ми дізнаємось одразу, так, хто був автором, і інколи також визначали і рік написання. От, відповідно до аналізу цього твору, саме Халіль Оглу Алі, той, хто закінчив цю поему, він написав, що закінчив її у 630 році за хіджрою. 630 – це десь 1230 якийсь рік за григоріанським календарем. Тобто це початок 13-го сторіччя. Ось. І як ми знаємо, столицею саме Кримського улуса Золотої Орди Солхат став у 1300 якомусь, ну на початку 1300-х років, тобто аж через 100 років. Тобто ми можемо сказати, що початок кримськотатарської літератури, початок бере свій ще до золотоординських часів. На жаль, якщо б не комуністи, не большевики, не радянська влада, я думаю, що у нас на руках було б більше інших творів середньовічних або ну ще може давніх творів, тому що з початком першої окупації Єкатериною II, потім більшовицькою окупацією, потім радянською окупацією, депортацією, ну кожна ця дія, тобто вже протягом 300 років, майже 250-300 років, росіяни в Криму завжди намагалися знищити в першу чергу всі письмові твори, нашу літературу, культуру, музеї і все, що, ну, тобто також і чорні археологи дуже працювали так, що повивозили все. Ну і ви пам'ятаєте оцю справу щодо скіфського золота, да? Тобто, ну, на жаль, через дію росіян, окупаційної влади всіх часів, до нас, на жаль, дійшло тільки дуже маленька частина всього нашого надбання і літературного, зокрема. Ну і далі у нас Бора Гази-Гірай-хан, один із найвідоміших наших ханів в частині літератури і поезії, Ашок-Умер, народний поет, Мустафа Джевхірі, і другий Міглі-Гірай II і так далі. Ну, тобто у нас там, я потім вже наприкінці покажу, список, великий список тих, про кого ми знаємо на даний момент, саме авторів середньовічної літератури. Ось це приклад, це копія оцього твору, про який я сказав, сказання про Юсуфа і Зуліху, тобто арабською графікою, але кримськотатарською мовою. Ті, хто можуть читати, в принципі, можуть для себе прочитати і більш-менш зрозуміти. Починається воно з бісміллі, да, тобто це початок кожної молитви і початок кожної доброї справи. З іменем Аллаха, милостивого, милосердного, і вже починається далі сам вірш. І ось такий в нього є транслітерація кирилицею, була зроблена десь в 90-х, початку 2000-х років нашими поетами, літературознавцями, які попрацювали над саме цим арабським текстом, не арабомовним, а кримськотатарським текстом, але арабівцею на основі арабської графіки. Ну, арабська графіка використовувалася в Криму спочатку, саме можна сказати, Кримського ханства, навіть ще давніше, от спочатку 11-12 сторіч і до 1926-27 років, тобто майже 800 років для відображення кримськотатарської мови використовувалася арабіця. Потім вже перейшли на латиницю, потім більшовики прийшли, комуністи, перевели все на кирилицю, і от зараз ми з початком повернення до Батьківщини, до Криму, з 90-х років, саме 96-97, ми намагаємося перейти на латинську абетку, тому що вона краще відображає саме фонетичні особливості нашої мови.
От, і от тут можна прочитати, це уривки з повісті про Юсуфа і Зулейху, перекладені українською мовою і видані в збірці віршів «Окружена сонця» 2003 року. Автори Юнус Кандим, наш поет покійний, і покійний Микола Мирошниченко, перекладач, мовознавець. От, якщо хочете, я можу прочитати декілька бейтів, тобто куплетів четверостіша, а ви прочитаєте для себе українською мовою. Бісмілляхі рахмані рахім, бір сөзе башлай алум, еввелін Аллах дею, ем інайет ол іде, фадлі бісміллях дею. Вір салават ей азіз, башлай алум сөзе біз, хош хікаєт göresiz, кисає аджеплею. І так далі. В принципі, для людини, яка більш-менш знає кримстарську мову, тут нічого не зрозуміло майже немає. Ну, трошки така застаріла мова з архаїзмами, але незважаючи на те, що пройшло майже там більше 800 років, в принципі, все більш-менш зрозуміло. Це вже саме кінець цієї поеми. Отут зазначена дата, 990 рік, дата саме перепису. 990 рік за хіджрою, це 1570 якийсь рік, зараз не пам'ятаю. На жаль, автор цієї копії невідомий, і ця копія зараз вона зберігається в одній з французьких бібліотек, я точно не знаю, ну десь в Європі зберігається ця копія. Ось тут зазначено, наприклад, якщо от тут написано, да, про Махмуда Карамли, поет, той, хто дописав поему, Халіль Оғлу Алі, він пише: Махмуд өлді демень, хем дуадан унутман. Ну, тобто не кажіть, що Махмуд помер, і не забувайте його в своїх молитвах. І так далі. Ну, і далі він сам теж зазначає своє ім'я. Я зараз знайду, де воно було. Ось тут. Ол Халіль Оғлу Алі, отут він пише, що той Халіль, син Халіля Алі, він закінчив цей твір, переклав його з дештської мови, тобто з кипчацької мови на зрозумілу тюркську. Ну, це там кипчацька мова, ну, знаєте, що тюркська мова розділяється на там 2-3 основних діалекти. Це кипчакський, огузький і чагатайський. Чагатайський менш представлений, в основному це кипчак. Кипчакський діалект – це мови народів Середньої Азії, а огузькі – це народи, ну, в основному це от наш Чорноморський регіон. І Халіль Оғлу Алі зазначає, що він переклав з дештської, тобто з кипчакської мови на зрозумілу, з кримської мови, він пише, на зрозумілу тюркську. Ну, там різниця саме в лексична різниця, ну, то таке вже деталі технічні. Далі ми переходимо до золотоординської епохи, і один з представників поет Сейфі Сараї. Ось тут ми можемо бачити роки життя, і це його газель, це один з видів поетичних творів, який теж був, ну, тут майже всі приклади в мене зі збірки Юнуса Кандима і Миколи Мирошниченка. Ну, вони дійсно зробили свого часу дуже велику, дуже важливу роботу зі збору, з перекладу, і от тут зазначено, ви можете побачити переклад самого Миколи Мирошниченка для популяризації, для розповсюдження саме, для ознайомлення саме україномовного читача з кримстарською культурою, з кримстарською літературою в першу чергу. І ми завдяки їм зараз можемо цим користуватися, можемо це читати і ознайомлюватися. І я думаю, що потрібно продовжувати їхню працю. На жаль, наразі у нас є певні, якби така робота по перекладам ведеться, але ну, треба її також трошки так систематизувати і все це зібрати і популяризувати. Ось тут, наприклад, можна прочитати, в принципі, це скільки? 700 років вже пройшло, і якщо прочитати, в принципі, мова майже не змінилася. Той, хто більш-менш розуміє кримстарську мову, зрозуміє цей вірш так само. «Бу фелек не чун мені даїм қарақында тұтар, бу адам сейх олдығын чун ме қарақында тұтар. Қанда бір ердем ері болса, оны көзден салып, тегме бір ердемсіз ерні көз қарағында тұтар». Ну, є певні архаїзми, але, в принципі, все більш-менш зрозуміло. І у нас ще дуже
цікава праця, є дуже цікава пам'ятка історії, історична пам'ятка саме лінгвістична, саме літературна, яка називається Кодекс Куманікус. Більшість з вас, мабуть, про неї чули. Кодекс Куманікус було також написано десь в 13-14 сторіччі, тобто це кінець 1200-х, початок 1300-х років. Це Кодекс Куманікус являє собою, ну, це такий словник і збірка усної народної творчості, прислів'їв, там поговорок якісь і так далі. Сама цікава частина це саме словникова частина, і вона складається з 3 словців: латиною, фарсі персидською і саме тюркською мовою того часу. Її збірка ця була написана європейськими, саме італійськими, німецькими місіонерами, купцями в першу чергу для себе, щоб, ну, це як, можна порівняти сьогодні з розмовниками, да, наприклад, розмовники, коли робляться для того, щоб або словниками для тих, хто вивчає мову як іноземну, не для носіїв. І от це такий словник-розмовник для купців, для місіонерів, які приїжджали до Криму того часу і спілкувалися з місцевим населенням. Мова ця вони називають куманською мовою. Ну, вчені кажуть, що, ну, в принципі, кипчаки, кумани, половці – це один той самий народ, який проживав того часу на території північного Причорномор'я. Да. І я просто хочу показати, да, приклад. Ось так виглядає сам Кодекс Куманікус. Це твір, ми не відносимо його, цей твір, до спадку кримськотатарської літератури. Ні, це, на мій особистий погляд, тобто це пам'ятка літератури, але не кримськотатарська, але яка засвідчує, що того часу досить була розповсюджена саме куманська кипчацька мова, прародитель кримськотатарської мови того часу, і була так розповсюджена, що навіть місіонери і європейські ці торговці, які приїжджали до Криму, відчували необхідність, да, вивчити цю мову для того, щоб могли працювати саме в Криму на південній частині на південній частині берегу Криму. Ось так виглядає. І от приклад саме словникової частини. Да, ми можемо бачити, що перша, тут рукопис, який він є, оригінал, а це вже перероблена транслітерація. От можемо подивитися, от цей стовпчик – це латиною, італійською, а цей стовпчик – це фарсі, персидською мовою, а це все це латинськими буквами написано, з помилками. Вчені також зазначають, що робили помилки тоді переписувальники, тому що не розуміють, чому просто іноді трапляються помилки. От можемо, наприклад, öğretum, тобто öğretmek. Тобто ми зараз використовуємо дієслово öğretmek, навчати. Я не знаю, хто знає латинку, я перевіряв, так воно і є, перекладається, Google Translate так і перекладає. Наприклад, доно, bağışlarmen, bağışlamak, тобто вибачати, пробачати. Або, як зараз кажуть, донатити, да? Основа для глагола донатити, багашламак також ми кажемо, коли даруємо комусь щось. Уста, наприклад, доктор уста, тобто це майстер, от тут в перекладі написано. І уюрдум, уюрмен, спати, производні від дієслова спати. Ярашти, ярашмах, прикрашати. І так далі. От така цікава праця, яка датована саме на кодексу, на оригіналі написано 1303 рік. Але досі триває дискусія між вченими, чи це дата закінчення перепису, чи це дата, саме коли почали писати цей труд, невідомо. От, наприклад, транслітерована частина
де зазначені для місіонерів, саме для місіонерів, переклади з Євангелія. От «Отче наш», як воно, от тут от частина вже транслітерована на латинською графікою, а це вже російською мовою тут написано. Це праця професора Гаркавця свого часу він зробив, Олександра. Я можу прочитати, як воно звучало в оригіналі. Атамыз кім көктесің, алғышлы болсын сенің адың. Келсін сенің ханлығың, болсын сенің тілемегің, нечі кім көкте, але ерде. От десь приблизно так мало б звучати це. Йдемо далі. Середньовічна наша література тоді розділялася на декілька видів. Це була в першу чергу палацова література, це поеми, це якісь релігійні трактати, історичні трактати, ханські ярлики і так далі. Потім тасавуф едебіат, діні едебіат, це суфійська релігійна література, це окремий був вид. Ашикська література, це література саме таких народних поетів, вона була більш проста за своїм лексичним складом, ніж палацова література, тому що в палацовій літературі дуже багато було запозичень з персидської та арабської мови. Вона була незрозуміла для населення загалом, і була народна творчість, те, що ми вже говорили, це усна народна творчість, це дістани, поеми, казки, легенди, епоси і так далі. Ось це приклад з книги про нашу середньовічну літературу. Тут дається аналіз, саме як складалися вірші, як складалися газелі того часу, ну, інші види поетичних творів. Ну, це такі просто для розуміння, да, що ритми, рими і так далі, воно як це, ну, це такий досить такий детальний аналіз. І поетичні твори розділялися між собою на, отут дається приклади, касіде, рубаї – це четверостішя, касіде – це епічні твори великі, потім міснєві – це були запозичення з арабської та персидської літератури, як повчальні якісь історії. І газелі саме романтичні ліричні вірші. Оце приклад газелі Бора Гази Герайхана, найвідомішого поетів з наших ханів, або найвідомішого ханів серед наших поетів, можна і так сказати. Оце отак, як воно виглядало. Як воно звучало, зараз з вами теж прочитаємо. Оце приклад з книги, яка була десь в 90-х роках надрукована в Криму російською мовою, там далі буде українською, теж зараз побачимо. Це такий один із найвідоміших віршів газель Бора Гази Герайхан. Ось, наприклад, така невеличка газель можемо прочитати в перекладі, до речі, Івана Франка. Отут можете побачити. Іван Франко, да, цікавився саме ханською літературою, і це один з його перекладів. Саме твору Бора Гази Герайхана. Ну, ми за історію ми знаємо, що Бора Гази Герайхан був досить войовничним ханом, постійно знаходився у походах, як на зараз сучасну Угорщину, Молдову, Румунію, в Україну теж були походи, і також на Кавказ. І у своїх деяких віршах він саме ці свої походи, саме свій войовничий характер також виявляв. Ви можете, наприклад, отут в українській стороні, можете, у другому стовпчику, в перекладі українське можете все прочитати. Я борець твій і невільник, віддам голову і душу, чого хоч мій падишах. Падишах – це він звертається до Аллаха, до Бога звертається. Що ж іще сказати можу? Волю дай мечам і стрілам, стать за віру у всіх згода, сам беру на свою шию, як без того вийшла шкода. І так далі, і так далі. Ну, і наприкінці, як я казав, поети того часу завжди свій підпис залишали там у останніх строфах вірша.
От ми можемо тут побачити: «Та газяїв бій рушає і одного лиш благає. Слузі твому, мій султане, твоя ласка хай сприяє». Це звертання до Бога, щоб він дарував перемогу у битві. Це приклад вже народної поезії Сас Шаєрлєре, ашикської поезії. Вона не така складна, як диван, поезія дивану. Вона більш проста, тому що виконувалася саме народними поетами, які виходили з народу, і вона і по своєму лексичному складу була теж простіша. Можна прочитати, ну, для розуміння. Felek itti hasret çeşmemestime, diyarı gurbeti gezdim usandım. Ağlayarak senler alıp destime, bu dertli sineme ezdim usandım. Kalmadı zerrece sabre takatım, gözden uyku gitti tenden rahatım. Kalmamıştır gayrı kula minnetim, mihnet potasında sızdım usandım. Ну, він розповідає про свої якісь душевні, духовні страждання. От, і теж є підпис внизу, останньому четверостиші, да, він каже: «Ömer neler çekti hicran elinden, gören ibret alır çeşmesi elinden. Yarın cefasından, halkın dilinden, ben kendi kendimden бездим usandım». Однак Омере довгий час розлук, тож плини сліз не вирятують змук. Втім, от люблянки, от людей навкруг, тобі дасть визвіл, нерухома втома. Ну, от, не такий прям дослівний переклад, але такий поетичний, досить гарний, на мій погляд. Так, що у нас там далі? Ага. Це також з книги Агатангела Кримського, де він пише про кінець саме ханської середньовічної літератури. І от тут є дуже цікаве спостереження. Коли Катерина II, Російська імперія, анексували, ну, тобто знищили Кримське ханство, анексували Крим, почалося наше чорне століття, 100 років, ну, без будь-якого розвитку. І що він пише? От тут з першого абзацу можна тут прочитати: «Не стало ханів, не стало меценатів, не стало тих, хто б далі підтримував оту двірську літературу. Літературна продукція припинилася». Таким от побутом тая давня література завмерла, та й коли говорити про ширші кола, потроху почала й зовсім забуватися. Обрусіння теж робили свою роботу. І всередині 19-го або в 1860-х років зовсім легко було зустріти освіченого кримчака, він дуже цікаво називає кримських татар того часу, надто з мурзацьких дворянських родів, що, скінчивши російську школу або попросту послуживши довший час на російській урядовій службі, цивільні чи військові, виходив швидше російським інтелігентом, ніж татарином. Ось така дуже цікаве таке спостереження від Агатангела Кримського. Ну, це все правда. Так воно і було. І це чорне століття наше закінчується з народженням і початком роботи Ісмаїла Гаспрінського, нашого відомого просвітника, з 1883 року, коли він починає видавати свою газету «Терджіман». Але в цей період, так, були деякі спроби, ну, не можна сказати, що 100% нічого не було. Те, що до нас дійшло до сьогоднішнього дня, були деякі спроби там написання підручників, якихось посібників, якихось словників і так далі. Оце, наприклад, словник 1850 року від Абдурахмана Челебі Кримхаваджа. Він склав цей словник, значить, отримав дозвіл від цензора. І ось ми можемо познайомитися з цим словником. Бачите, він складений і як словник, написан арабською графікою. За один рік, 1850-й, Ісмаїл Гаспрінський народився в 1851-му. І ми можемо побачити, що тут дана словникова частина і саме практична, як воно використовується в мові. Так? Це дні тижня. Базар günü, базар ertesi понеділок, salı günü вівторок, çarşembe середа, джума акшама четвер, джума günü, джума це п'ятниця, джума ertesi субота. І починається знову з базар з неділі. İstalahat, тобто використання базар günlerinde siz çarşıga variriz. Ви виходите, varirirsiniz.
ви виходите по неділях на базар. Bazar ertesi günlerinde ben mektebe varırım. Ну, тут трошки ці закінчення, да, афікси, відмінювання і словотворення, вони трошки інші. Зараз, ну, сучасна мова, вона відрізняється від не основи слів, а саме деякі афікси відмінювання і словотворення. Ну, по суті, це, ну, тобто не міняє, лексичного значення не міняє. Це от приклад того, що робилося під час от нашого того чорного сторіччя. Що у нас тут далі є? От, наприклад, русско-татарський буквар, складений Боданінським. Це який рік? 873 рік. Ось так він виглядає. Ось так виглядає. Бачите, от, арабіцею. І далі там є слова, є картинки якісь, є, ну, такий підручник для вивчення кримськотатарської мови того часу. Оце вже інший словник, складений Османом Заатовим, це початок 20-го століття, 1906 рік, от ми можемо бачити, да, як воно виглядало старою російською імперською мовою і переклад на кримсько-татарську. Оце русско-татарський словник, якого року не пам'ятаю, 902 року, це вже редактор цього словника був сам Ісмаїл Гаспрінський. Він не складав, але був редактором, там це вказано. Ось такий приклад. До нас дійшло декілька віршів деяких авторів саме цього нашого темного чорного сторіччя, коли був занепад нашої літератури, мови, культури і так далі. І ось поет Ісметій, він в одному зі своїх віршів, який до нас дійшов, розповідає про якусь подію в Кафі, потім Кафу назвали Феодосією, але стара назва Кафа. І от про подію в Кафі, коли, як написано в одній історичній статті, значить, ну, певна частина населення хотіла, значить, емігрувати з Криму, кримські татари, саме мусульмани, через тиск з боку окупаційної влади. І щось там трапилося в місті, почалася, ну, якась епідемія, якої хвороби зараз не пам'ятаю. І коли там об'явили карантин, потім закрили все місто, все позакривали, людей там, ну дуже така була трагічна ситуація, і от він її у своєму вірші описує. Я так думаю, що ви трошки змогли почитати. І ми йдемо далі. Це теж поет цього періоду Ешмерза. В цьому вірші він розповідає, як окупаційна влада, російська влада, тоді всіх забирала в солдати. Да? Ну, це і для українців, в принципі, для нас це спільна історія, для всіх нас, і для кримських татар, і для українців, коли імперська влада насильно забирала солдати, все чоловіче населення. Немає в Криму чоловіка, який б не пішов би в солдати. Так ти, вербувальник, бачив? Він вирішив вас доконати. Вже шибениця був ваніє, бракує солдатові слів, бо сталося так, як гадалося, щоб той вербувальник згорів. І так далі. Також робилася інша робота, ну, тобто зі збору, знову ж таки, усної народної творчості. От ми бачимо збірку «Легенди Крима», який зробив Кондаракі, і отут є такі старокримські легенди, отакий є невеличкий опис до цієї праці. Це 1883 рік. І у нас з 1883 року починається нова доба відродження кримськотатарської літератури, культури, мови. Починається вона з нашого відомого просвітника Ісмаїла Гаспрінського, ви всі знаєте, чули, мабуть, ім'я, і всіх людей, які, ну, я називаю його учнями, тобто ті люди, які приєдналися до нього, які він виростив, які були випускниками, да, його новометодних мектебів, шкіл, Шаміль Тохтар-Газа, Асан Чергєєв, Бараганський, ну, такі дуже відомі в кримськотатарській літературі
прізвища, імена. Ось це отак виглядала газета-переводчик «Терджіман». Вона видавалася двома мовами: кримсько-татарською на основі арабської графіки і російською мовою. Ось, Ісмаїл Гаспрінський сам по собі був дуже сильним публіцистом. Також він започаткував жанр роману саме в кримськотатарській літературі. Починається проза, розквіт прози починається саме з Ісмаїла Гаспрінського, тому що в нашій середньовічній літературі такого поняття як проза не було. Тобто у нас більше сильна така школа поезії. Да? Тоді поезія, поетичні твори, вони вважалися, така словесна майстерність, коли грали, тобто поети писали такі вірші, і між собою змагалися між собою. А прозова література, вона почала розвиватися пізніше, ніж в Європі. Вона почала розвиватися саме з Гаспрінського, який навчався в Європі, жив в Європі, потім він подорожував Європою, також Азією, Африкою і так далі. Тобто він дуже таки широких поглядів була людина, і саме це він хотів донести у своїх романах, у своїх есе, у своїх статтях до простого народу, щоб вони навчалися, подорожували, дивилися світ і розвивалися. І досить такий цікавий момент. Отут ви, якщо зможу показати, отут в першій колонці є стаття «Мусульманська проституція». Тобто для нього таких супер заборонених тем не було. Він писав і про п'янство серед кримських татар, і про навіть альфонсів серед кримських татар, які там на південному березі Криму, така була розповсюджена професія провідників, коли приїжджали російські туристи. І це вже майже 300 років так наші співвітчизники працюють, коли працюють на туристів. І тоді, це досить було розповсюджене, почалося явище, і він про це писав також. Ось тут ми можемо бачити зі збірки «Жива історія Ісмаїла Гаспрінського», яка була видана в 97-му році професором Ісмаїлом Керімовим. Ми можемо бачити саме теми, на які писав Ісмаїл Гаспрінський як публіцист. «Мусульманський вечір» бачимо, «Татарська бідність», «Мусульманське благодійне общество, громада» і так далі. Наприклад, є навіть виставка плодов в Парижі. Така стаття, коли там якісь агрономи з Криму поїхали на виставку в Париж і взяли за свої агрономічні якісь досягнення, навіть там бронзову чи срібну медаль. Ось такі були новини того часу. Можемо навіть тут почитати. Це 1903 рік, це збірка також його публіцистичних статей, новин, які були в газеті. Він також писав про еміграцію кримських татар, які страждали від російської окупаційної влади. Він не писав, що це через дії росіян відкрито, тому що тоді, ми знаємо, були цензори, були там губернатори, була влада і так далі, але самі події він описував, писав і розказував, і навіть пропагував, щоб люди не виїжджали з Криму, залишалися там і працювали, жили на благо своєї батьківщини. Наприклад, що ми, наприклад, можемо бачити? Те, що я говорив, 6 жовтня проводничество, составляет любимое занятие татар курортных мест Южного берега Крима і так далі. Автор листа, який написав редакцію газети, жаліється, що провідники увлікаються приїжджими дамами і забувають про своїх дружин і дітей. Ось така була теж проблема, він про неї писав. Що ми кажемо? Далі у нас є оце 3 листопада. Газета «Крим» із Євпаторії Кізлєва, сообщають, що в Одесу виїхало 15 сімей татар для подальшого пересування в Туреччину. Переселенці здебільшого з Вакуфної деревні, з Вакуфного села, і Чохрах, і Ізгор. Тобто це безземельні кримські татари. Їхня земля, їхньою землею володіли тоді вакуфи, а вакуфи це були тоді фонди. Це сучасною назвою це фонди, тобто релігійні організації, муфті і мули, і
безземельні кримські татари працювали, ну, можна сказати, на них. Не можна сказати, що це було кріпацтво, але це, ну, вони могли переїжджати з з одного села до іншого, але не володіли землею. І ось, наприклад, жертва еміграції, 10 листопада пише, один із сімферопольських мусульман, який емігрував нещодавно в Туреччину, повернувся назад в Крим, але був затриманий поліцією і переданий турецькому консулу в Севастополі для відправки в Туреччину. Нещасний людина, да, яка витратила все в Туреччині, дружину і одного з дітей, що предпочел смерть відваренню в Турції. І що він зробив? Він біжав, втік з Севастополя до Симферополя і там повісився. От такі були не дуже радісні новини. Так, майже годину я вам розповідаю, а ми ще не дійшли до середини. А це твори, саме прозові твори Ісмаїла Гаспрінського, французькі листи, французькі письма Молла Аббас, який був переведений на арабську і персидську мову також, і, якщо не помиляюсь, і на французьку. Це Арслан Кыз і Кундовда, дівчина львиця і Кундовда, як кажуть, схід сонця, народився день. Це, от, як я казав вже, Ісмаїл Гаспрінський отак започаткував саме прозову кримську літературу. А далі вже йде у нас розстріляне покоління наших культурних літературних діячів, яким не пощастило народитися того часу наприкінці 19-го, початку 20-го сторіччя, і починаючи з 20-х років, з 30-х особливо, і до 44-го року, більшість з них була або репресована, вони закинули в таборах радянських або після, або була розстріляна. Ось це збірка статей наших отців-засновників, як я кажу, Кримської Народної Республіки, свого часу Кримської Народної Республіки з 17-го року, першого Курултаю. Вони видавали газету «Міллет». Ось ми бачимо тут Нумана Челебіджіхана, значить, голову, Джафера Сідамета, міністра закордонних справ того часу і міністра оборони одночасно, і далі вже їхні соратники. Оце, це можна пройти, це з твору саме Нумана Челебіджіхана, відомий твір «Молитва ластівок», який є таким основою нашої сучасної літератури, таким взірцем, можна сказати, який входить у шкільну програму, як в Криму того часу, в кінці 19-го і початку 20-го сторіччя, люди-просвітники намагалися, врятувати народ від безграмотності, відкривали нові школи, вчителі намагалися там по селах їздили, давали уроки, але старе духовенство, там російська влада їхніми руками все це, стримували і не давали всьому цьому розвиватися. Ми тут бачимо, що який суддя прийшов до школи, тут він розповідає, як маленький від особи хлопчика, який навчався в сільській школі того часу, суддя прийшов і каже, є наказ зверху навчати історії, географії, лічби забороняється. Школи, де викладається кримська мова, будуть закриті. Ми вийшли зі школи, пан суддя повісив на білі, чисті шкільні двері, чорний замок і пішов. Усі діти плакали, але з моїх очей не пролилося ні сльозинки. Я жадав зараз бити, ламати, трощити, хотів зірвати і викинути той чорний замок, який повісили на шкільних дверях. Я дав собі в клятву зірвати його, чорна кров закипіла у моїх жилах, в очах темніло, в ухах здіймався шум, якого лякалося серце. Це також дуже відомий його вірш «Сари тюльпан», «Жовтий тюльпан» Нумана Челебіджіхана. На жаль, він загинув у віці 33 років, і після нього залишилася не дуже велика літературна спадщина, але те, що є, ми дуже цінуємо всі ці вірші, всі його статті, прозові твори, вони для нас є таким основою, можна сказати. Ось це такий дуже цікавий, я б сказав, такий філософський вірш про життя жовтого тюльпана, про коротке,
але яскраве життя жовтого тюльпана в перекладі Миколи Мирошниченка. Це теж наші відомі літературні культурні діячі. В першу чергу це Бекір Чобанзаде, Джеміль Керменчик, Абдулла Лятівзаде, початківці, можна сказати, нашої сучасної романтичної поезії. От це стаття про Бекіра Чобанзаде, яку розстріляли, репресували, а потім розстріляли в Баку свого часу більшовики. Це його вірш. Я тільки тут українською мовою надав, на кам'яні надгробок невільника. Вони всі боролися за свободу від імперської влади, за вільний розвиток культури, за вільний розвиток народу свого часу, як назвали тоді Російську імперію «Тюрма народів». Да? Це вся ця національна визвольна боротьба, вона є спільною для українців, кримських татар на цій географії саме України, Південної України і Чорноморського регіону. Ось це вірш, присвячений Челебіджіхану Нуману від Джеміля Керменчикля. Дуже такий теж цікавий і дуже образний вірш. Він пише: «Ти обмаль зробив ще, та шану вже заслужив, на ниві твого добра дочекаємося жнив, не вмреш ти, Аллах збереже тебе, будь в цьому певен, ти з Богом в серцях наших будеш, бо правдою жив». Отаке присвячено Нуману Челебіджіхану. Оце приклади вже в 1926 році. Декілька орфографічних і лінгвістичних конференцій проходить в Криму, і ще до початку репресій з боку большевиків, з боку сталінської саме влади. Перехід з арабіці на латиницю. Тоді всі тюркські народи тодішньої Російської імперії, а згодом ще на початку 30-х років і Туреччина також переходить, після заснування Турецької республіки, переходять всі на латиницю, бо латиниця це взагалі, тобто це значить спільний простір з Європою, і відповідно база латинської абетки, вона більш така пристосована, більш краще відображає фонетичні особливості кримськотатарської мови. І тоді, в 26-му році, приймають рішення науковознавці і мовознавці перейти з арабіці на латиницю, і цей період триває до 37-38 року. Дуже короткий період, і потім вже радянська влада бере ініціативу в свої руки і починають вже насильний перехід всіх на кирилицю, всіх середньоазійських, тобто центральноазійських народів, тюркських народів, це Узбекистан, Узбекистан, Туркменістан, Киргизстан, Казахстан і так далі. І також в Криму і на Кавказі також всіх переводять на кирилицю, тобто створюють такий простір саме російськомовний, да? Базований на кирилиці. Тобто це не просто перехід на кирилічну графіку, а це інструмент саме впливу на розвиток мови шляхом насильницького введення запозичень з російської мови. От від чого ми зараз намагаємося відійти, від чого ми зараз намагаємося врятувати кримськотатарську мову. Ось ми бачимо переклад, були зроблені, 37-й рік латиницею, така дуже такий цікавий варіант латиниці, Пушкіна «Капітанська донька», тут Віталій Біанки, а це вже 39-й рік, бачите, кирилицею написано, а це вже 41-й рік, казки Ганса Христіана Андерсена, видані були в 41-му році. Це приклад літературної праці з нашої діаспори в Румунії. Теж 40-й рік, п'єса «Чора Батир» за легендою про богатиря Чора, якого звали Чора Батир. Ось це приклад саме літературної спадщини нашої діаспори в Румунії. Ось приклад журналу 36-го року, який тоді «Едебіат і культура», тобто література та культура.
Бачите, у нас є слово «меденієт», яке саме перекладається як культура, але вже тоді почався вплив російської мови на кримську мову, і тоді заміщення багатьох слів, які в нас є в оригіналі, тобто вони визнавалися тоді архаїзмами, і замість них там революція, чи якісь такі більшовицькі терміни, культура, вони заміщалися саме словами з російської мови. От це політика журналу, бачите, політичний журнал. Ми можемо сіасі журнал можемо сказати, або сіасі меджмуа. Це буде кримською, це теж запозичення з арабської, але це такі слова, які використовуються ще в 800-900, майже 1000 років. От ми бачимо портрет Сталіна, і тут серед статей, які тут є, наприклад, є переклад Шекспіра Отелла, ми тут можемо бачити на 31-й сторінці, потім і так далі. А ось це вже приклад 39-й рік, вже приклад того, як різко перейшли на кирилицю, змусили перейти. І тут, бачите, теж така пропаганда. Теж той самий журнал «Едебіат і культура», література та культура, але вже кирилицею. І тут у нас, от перше, бачите, тобто переклад виступу Сталіна на з'їзді Центрального комітету, потім «Сталін бізгі арка», вірш від поета Джангаза Шерфеддіна про Сталіна, переклад про Маяковську і так далі, і так далі. Бачите, дуже-дуже великий вплив саме російськомовної середовища, отої рускомірськості на кримськотатарську культуру і літературу. Ось, наприклад, збірка віршів від того ж самого Джангаза Шерфеддіна, те, що ми бачили, «Кедайним гітлари». Кедаями називали народних півців, виконавців народних пісень, мелодій, це як ашики були. І вони теж піли, і ці, як ви називаєте, декламували вірші свого часу. І от він називав себе Джангаз Шерфеддін Кедаєм, і це пісні Кедая. Така збірка вийшла, і тут, от бачите, Улу Сталін, Великий Сталін, перший вірш, який є в цій збірці. Називає Сталіна отцем і так далі. Це приклад іншої сторони нашої літератури, це Шевкі Бектурє, теж відомий поет, відомий мовознавець. Він народився наприкінці 19 століття, народився в Румунії, в діаспорі, але вже в дорослому віці вирішив переїхати до Криму з 17 чи 18 року. На початку 20-х років вирішив переїхати до Криму і хотів стати, повернутися до своєї історичної батьківщини, почав працювати, був лінгвістом, працював на Кавказі, допомагав там відкривати школи, працював в Туркменістані, також допомагав там відкривати школи протягом 20-х і до 1932 року, коли був заарештований за націонал-буржуазну діяльність, націоналістичну буржуазну діяльність, був заарештований, і вийшов він на волю в 50, якщо не помиляюся, 6-му або 7-му році. Тобто 26 років провів у радянських таборах. Всю Другу світову війну, а також після смерті Сталіна ще не міг звільнитися, і в 56-му чи 57-му звільнився через те, що він тоді вважався турецьким підданим, він зміг зробити, тобто листувався з Туреччиною, йому допомогли зробити паспорт турецький, він тоді поїхав до Туреччини, і останні там свої 3-4 роки нарешті зміг побачити свою сім'ю, дружину, дітей через 26 років радянських таборів. І у нього є книга, яка називається «Волга. Червона течія». Він розповідає в цій книгі, це розповідь про його, як його арештували, як він приїхав до Криму вже, почав працювати, і як його арештували, і як пройшли ці 26 років в радянських таборах в Сибіру. І тут дуже цікава такий є глава в цій книгі про російський народ. Це теж переклад був зроблений десь на початку 2000-х років українською мовою. Ми можемо побачити, він дає оцінку. Він в радянських таборах зміг, побачив, який він є. Тобто,
Що саме, що таке Росія того часу, ну і взагалі, що із себе представляє, да, Росія, і що таке російський народ, росіяни. І от он свої спостереження, він отак пише, да, що російський народ – це раб держави. Ну, досить м'яко сказано, я так думаю, що все ж таки він хотів сказати, що, ну, я думаю, що мав би сказати, що це взагалі такий рабський народ, да, але думаю, що така внутрішня самоцензура не дозволила це зробити. Він все ж таки не до кінця, ну, трошки вірив в те, що росіяни ще зможуть дійти до демократії, не дійшли. Російський народ за своїми думками, світоглядом зовсім не схожий на народи вільних країн. Тобто свою щирість, думки і почуття він приховує. І так далі, так далі. Ви можете це прочитати в цій книзі. Ну, це було написано 60, майже 70 років тому. Було дано таке визначення, те, що ми, розпад Радянського Союзу і начебто початок демократичних рухів в Росії нічого не змінив, як ми бачимо. І всі ці визначення, да, Шевке Бектуре, вони актуальні і сьогодні. 1941 рік, початок війни нацистської Німеччини проти Радянського Союзу того часу. Другий рік світової війни йде. І, значить, видається, я просто для контрасту, да, щоб ми правильно розуміли, щоб ми побачили того часу, як розвивалася саме публіцистика, саме газетна справа в Криму. Ми бачимо журнал «Яш Ленін-Джиле», тобто молоді ленінці 41-го року, да, 1 січня. Ось тут про йолку є, як його називають, пісня, і вірш «Ласкаво просимо, Новий рік». І того ж часу, це 43-й рік, з правої сторони ми бачимо газета «Азат Крим», тобто «Вільний Крим». Це газета, яка видавалася окупаційною німецькою владою в Криму під час окупації з 41-43 років, 42-43 років, видавалася. І бачите, тут є і латиницею, яка була тоді вже заборонена, і кирилицею. От тут у нас ми бачимо заголовок «Фюрернин доган економона сєбєтнен, доктор Геббельснин нутку». Тобто звернення доктора Геббельса з нагоди дня народження фюрера. Ось така сторінка теж Татаріша Дзайтунку. Тут написано на горі цієї газети, тобто татарська газета. Ось такі теж сторінки в нашій історії теж були. І радянська влада, ми знаємо, 44-й рік, звільнення Криму в квітні місяці, і потім буквально через місяць-півтора депортація, тотальна депортація всіх кримських татар з Криму до Середньої Азії, до Сибиру, начебто через колаборацію з німцями. Ну, таке вже, ну, про це всі знають, нема потреби говорити. А це ми бачимо вірші, які були написані нашим поетом Ідрісом Асаніним. Саме в 44-му році, під час депортації, деякі вірші він писав в вагоні, коли їхав, йому було тоді 19 років. Він народився, ну, в такій сім'ї, в родині вчителів, інтелігенції того часу, і дуже добре знав кримськотатарську мову, почав писати вірші, і оці вірші він написав саме коли їхав в вагоні, коли більшість людей вважала, що Сталін не знає, це помилка, що все виправлять, що це неправильно, ну такого не може бути і так далі. Тобто люди ще вірили сталінській пропаганді, але він же розумів і в своїх віршах все це описував, да, що цей народ, саме росіяни, які прийшли до Криму, вони хочуть знищити, ну він пише це в віршах, хочуть знищити нас, забрати нашу землю і так далі. Це 44-й рік. Він звертається до Бога, от, наприклад, в цьому вірші, це листопад 44-го року, це Мітан, село якесь десь в Узбекистані. І от ось як він звертається до Бога, от, наприклад, тут «Танграм менем пек ялварам куртар без небузулундан». Я звертаюся до тебе, Боже, я дуже тебе прошу, зврятуй нас від цього зла. Ось далі ми бачимо зліва копію протоколу обшуку 47-го року, саме у Ідріса Асаніна. Що в нього наш 47-й рік? Що в нього знайшли?
алфавіт, книжка з стихами рідною мовою, 33 листи, бумаги зі стихами, папери 8 листів, знову вірші, записна книжка з віршами 15 листів, тетрадка з віршами 11 і так далі, і так далі. Тобто все, всі записи, все з віршами. І ось за це він отримав 25 років каторги радянських таборів, але його звільнили після смерті Сталіна, він відсидів 10 років, майже 10 років. От на цій фотографії ми бачимо це Ідріс Санін з одним із наших великих поетів Ешрефом Шемізаде. Вони зустрічалися в радянському таборі, і Ідріс Санін вважає себе його учнем. Ну, дійсно талановитий наш був поет. Це в той час, коли ще люди вірили радянській владі, вважали, що це була помилка. Ну він же тоді розумів, що це не помилка, а це саме навмисне таке зло, яке було зроблено. Отут коротка історія дана теж в одній з книг. Да, після депортації 44-го року основна маса кримськотатарського народу була розміщена в Середній Азії, на Уралі і в Сибіру. Кримськотатарська література майже повністю прекратила своє існування, припинила своє існування, і вже Ренесанс почався у нас після 44-го року, почався в 57-му році, коли був перше організований кримськотатарський ансамбль пісні і танцю, і була заснована газета «Ленін Байрага», «Ленінське знам'я». У 57-му році також була видана перша збірка творів. Я ще хочу нагадати, що комендантський режим, тобто було заборонено виїжджати за кордони села або місця проживання без дозволу коменданта до майже 60-го року. Ну, тобто люди змогли, наші ті поети, які вижили, письменники, які вижили, змогли зібратися і змогли почати працювати, почати відроджувати нашу літературу і мову. От ми бачимо перший приклад. Це перша збірка, яка була видана після депортації, 57 рік, Бар Езгілері. Пісні весни. От можете побачити, да, що до початку 90-х років, до розвалу Радянського Союзу, після депортації було заборонено в будь-якому виді використовувати слово Крим. У всіх публікаціях, будь-то книги, будь-то газети, будь-то радіо, телебачення і так далі. Тобто кримські татари просто казали, що татари, татарський народ і так далі.Тобто Крим було заборонено. Коли писали про Крим, наприклад, писали там «наша батьківщина», «наша рідна земля», тобто так, заміняли, да? Було заборонено. Ось це інша книжка «Татар Халк Масаллари», народні сказки татар, не кримські, а просто татар, це 59-й рік. Це ж теж така збірка, бачите, тут орнаменти, тексти такі. Значить, составитель хто тут? Раїм Тинчуров, наш письменник, Юсуф Балат, Керім Джаманаплав. Це той костяк, тобто, який розвивав нашу літературу саме в радянський період до 80-х, 90-х років. Оце приклад журналу «Йилдиз», літературний журнал, який був заснований в 1971 році, чи щось таке, не пам'ятаю. Ну, досить давно. Літературний журнал, який видається і досі в Криму зараз. Оце ми бачимо, який був дизайн, да, як він виглядав в 80-х роках, це як в 90-х роках, це вже 2000-ні роки, а це вже сучасний вид 2019 року. І досі видається. Ось це приклад, да, що до 82-го року, перший випуск, січень-лютий, які тут твори, які письменники. Ну, Радянщина обов'язково була, тобто перші статті там були або про Великий Октябрь, або про ЦК КПСС, або про ще щось таке радянське. Ну, це таке. А ось приклади книжок, які видавалися того часу. 82-й рік, Черкес Алі,
теж відомий письменник, прозаїк, літературний критик, до речі, «Зелені волни». Переклав з татарського, бачите, не кримсько-татарського, а з татарського Ервін Умеров свого часу. Ось 64-й рік, Бар Танганда, на сході весни, Раїма Тинчерова, письменника. Ось переклад твору Тургенєва «Перша любов» Беренджі Сєвгі. Переклад теж робилися свого часу. Ось також, да, приклади книжок радянської доби. Джеміль Сідометов, бачите, тут це радянська символіка. До обрію, до горизонту, це Урія Демова. Вона зараз є головою спілки кримстарських письменників в Криму і досі. Баш язис, тобто доля. Це Еміль Аміт, Сагын Чокраве. Як буде? Джерело, Сагын Джерело. Джерело для оленів чи оленів, щось таке. Олені джерел. А от це те, що я говорив, тритомник, збірка перекладів, починаючи з середньовічної літератури, закінчуючи літературою новітньою нашою літературою, яка була складена нашим поетом покійним Юнусом Кандимом і Миколою Мирошниченко свого часу, 2003, 2006 і 2009 рік, якщо я не помиляюся. Це окрема поезія, це проза давня, а це вже новітня проза і поезія. Оце приклади книжок вже українською мовою, які прикладалися, були надруковані тут вже в Києві, в Україні в 2018 році народився день. Це збірка Кунтогда, те, що ми бачили на початку нашої лекції. Збірка за оповіданнями класики кримстарської літератури просвітника Ісмаїла Гаспрінського, збірка його творів. Ось теж класик нашої літератури Шаміль Алядін Мірдивен. Перекладається як «Сходи». Теж була видана тут в Україні вже в 2019 році. Це приклад, да, це теж класик, сучасний класик Юсуф Болат, як і Шаміль Алядін, це його роман «Алім», теж перекладений українською мовою. А це вже Серам Янікай, представниця нашої діаспори з Туреччини. Це теж переклад її роману. Вона написала його нещодавно, десь декілька років тому. І це переклад був зроблений, надрукований тут в Україні у 2022 році. А це теж Ісмаїл Гаспрінський, Мулла Аббас. Також, що у нас зараз робиться в Україні з точки зору перекладу, це збірка творів Крим інжирі, Кримський інжир, за результатами літературного конкурсу, який щорічно проводиться тут в Києві. Це перша збірка, яка була надрукована 2018 року, і твір вашого покірного слуги також тоді в 2018 році здобув перше місце в номінації «Кримстарська література», проза кримстарською мовою, теж був надрукований в цьому виданні. Це також збірка, те, що сучасне є у нас, з чим ви можете познайомитися, якщо вам цікава кримстарська література у перекладах. Нашого сучасного поета Сірана Сулеймана, він зараз проживає в Криму. От збірка, якщо не помиляюся, яку року не бачу, не пам'ятаю. Теж збірка його віршів з перекладами українською мовою. Це вже сучасна поезія. І, звісно, Тарас Шевченко, як без нього, без Тараса Григоровича не можна. Ось збірка його віршів, перекладів, віршів 1999 році була видана. Ця збірка за підтримки Фонду відродження, тут ми можемо бачити. Всі, які були до цього часу зроблені переклади, починаючи з початку ХХ століття, всі були зібрані в цьому виданні. Ось тут у вступній статті також пишуть, як вони, хто що і коли, наприклад, ми можемо прочитати, що доскональні переклади віршів, тобто Лесю Українку перекладали, Аблязіс Віліїв, теж відомий поет Шахір Селім, покійний, потім Сосюру перекладали, бачите, Юнус Кандим переклав кримстарською мовою вірші Тичини, Агатангела Кримського, Коцюбінського. Далі ми можемо побачити, що Шакір Селім, коли перекладав свої враження, поділився своїми враженнями, коли перекладав поему Катерина.
Він пише: працюючи над перекладом поеми, я плакав ночами, пише він, мене потрясла трагедія чистої, щирої дівочої любові, трагедія материнства. І ось тут ми можемо побачити, да, перші строки Катерини поезії: кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Як переклав це Шакір Селім, дуже, дуже класно, дуже так смачно переклав, мені дуже подобається. Ті, хто розуміють, я думаю, оцінять. Kimге sevda olsanız da kara kaşlı civanlar, maskallerge sevda olman, olar sizni horlarlar. Maskal yattır siz üçün, eglenir keter taşlar, yosma ise elak olur, gam çekip yanıp başlar. Barsın ozu elak olsun takdirini lanetlep, ama tuğan anasını da elak ete, yaka ep. Solmak için layık bir şey olsa yürek yirnen solar. Adamlar kalbine bakmaz, em acımaz seni olar. Kimge sevda olsanız da kara kaş gül civanlar, москальдерге көңіл бермең, олар яттыр, алдатырлар. Дуже класний переклад, мені дуже подобається. Також є заповіт Шевченка, тут теж можна ознайомитися. Я прочитаю кримстарську, якщо вам цікаво. Егер өлсем көмерсіңіз сізлер мені мезарыма, менің азиз Украинамның құлан чөлі ортасына. Үчсіз кеңіш құлан чөллер көз алдымда жанлы тұрсын, Днепрның гүр ақышы құлағымда чыңлап тұрсын. Жау қанını Украинадан өзен алып кеткен zaman, терк етерді чөлні, қырны, мен тұрарман мезарымдан. Şimdi ise шуңа қадар, мен Алланы танымайман, дуа üçün kapısına өзім тұрып соң барырман. А це сторінки з того ж журналу «Йилдыз» 2014 року. Перший випуск, якщо не помиляюся, був якраз під час Революції Гідності, 14 рік, ювілей Шевченка, і в лютому 14 року теж була велика там стаття, і ось ми бачимо тут приклади перекладів віршів Тараса Шевченка. І закінчуємо нашу лекцію. Оце список, да? Є такий велика праця наших двох літературознавців, письменників Сафтера Нагаєва та Різа Фазила, вже покійних, з якими я мав честь познайомитися особисто свого часу. Ось, і це їхня праця називається «Історія кримстарської літератури», те, що вони змогли знайти про всіх, про кого змогли знайти інформацію, про них і написали. Ось тут ми бачимо, що вони розподілили на такі епохи розвитку кримстарської літератури. Це древня література, як ми вже сказали, це література золотоординського періоду. От ми бачимо Сейфі Сараїда, ми бачили його газель. Отут Махмуд Карамлы, Халіль Оглу Алі, потім література ханського періоду, отут Борагаза Гірай-хан, досить багато тут ханів. Ми можемо Селім Гірай-хан перший, бачимо тут, потім другий Мінглі Гірай-хан, Халім Гірай-Султан і так далі. Потім початок російської окупації, бачите, тут пишуть «Рус і стіляса», російська окупація, російське вторгнення. Тоді ще в 10-х роках 2000, на початку 2000-х років ще ми могли так писати. Наразі, на жаль, діє дуже така серйозна самоцензура, тому що, якщо таке написати зараз, то можна сісти, ви всі це знаєте, яка у нас ситуація на тимчасово окупованих територіях. Оце п'яте, це епоха відродження кримстарської літератури, кримстарська радянська література радянського періоду, шостий, література 30-х років вони розділяють, потім література депортаційного періоду, і література в депортації, теж другий період радянської літератури, і отут восьмий література повернення, епохи повернення, Авдет Деврі. І далі вже у нас сучасна література, вже починаючи з кінця 90-х і до сьогоднішнього дня. От так трошечки зайняв вашого часу, можна сказати, що закінчили. Хотілося, багато чого ще розповісти. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, вам сподобалось, було цікаво.
Пане Мустафо, ми вам надзвичайно вдячні. Це було дуже цікаво, і ми раді, і дуже багато людей з нами слухають. І я бачу, вже є підняті руки із запитаннями. Я лише хочу на початку невеличкий коментар зробити, додати деталь одну важливу, на мій погляд, надзвичайно стосовно Номана Челебіджіхана. Адже він у грудні 1917 року, напередодні першого Курултаю, коли відкривався музей національний татарський у Ханському палаці, у нього була знаменита промова, яку ми не знаємо. Ми всі знаємо оцю цитату від Черчилля, який казав, за що ж ми воюємо, якщо не за культуру. Ну, тобто там формулювання Мгм. трошки інакше, але ми розуміємо сенс цього, що ми воюємо за культуру. Так от Номан Челебіджіхан на цій промові у грудні 17-го року казав: нації, багато хто каже, от у нас такий тяжкий час, у нас так багато різних є справ і важливих завдань, а ми відкриваємо музей. Але ми маємо відкривати музей і ми маємо дбати про нашу культуру. Тому що якщо ми не збережемо нашу культурну спадщину, то як ми тоді збережемо і врятуємо нашу націю? І мені здається, що що нам теж потрібно знати із культурної спадщини кримсько-татарської і української політичної нації в широкому сенсі, бо у нас є свої приклади письменників, поетів і політичних діячів, яким він був видатним політичним діячем, за що, власне, й був убитий більшовиками у 18-му році. І мені здається, що ці моменти теж важливо пам'ятати. Дякую. А зараз я надаю слово пану Артему. Здається, він перший підняв руку. Прошу дуже. Перше, бо ми вишукуємося в порядку піднятих рук. Салам алейкум, Мустафа Бей. Радий вас бачити. Дякую за чудову розповідь. Ну, але, власне, я сидів і слухав вас і думав, що, мабуть, не ображайтеся, але, мабуть, те, що ви розповідали, воно було актуальніше, років 50 тому. Бо зараз все-таки така у нас епоха не зовсім книжна, а радше медійна. І насправді я думаю, що, звичайно, книголюби, вони нікуди не ділися, вони є, але я дуже багато бачу людей з телефонами, які там в метро щось дивляться і так далі. І я зараз дуже сильно думаю про те, що можна взяти ці самі літературні твори, класичні, наприклад, або новітні, і просто надати їм якусь форму, яка була б більш така затребувана в нинішню епоху. Ну, наприклад, ми розуміємо, що раніше люди читали вірші, а зараз вони радше будуть слухати пісні. Якщо це, наприклад, якась казка, то з неї можна зробити цікавий мультфільм. І тобто це те саме, але ще додати, так би мовити, якоїсь динаміки. Або, наприклад, зараз мало хто буде читати великий роман, довгий, але якщо на базі цього роману зняти, наприклад, фільм, то в цій формі значно більше людей зможуть ознайомитися зі змістом. І мені б дуже хотілося, щоб кримсько-татарська мова, вона і рухалася в цьому напрямку теж, в цьому, так би мовити, більш сучасному форматі. Що робиться зараз для того, щоб на базі оцих класичних наробок, можливо, якусь нове дихання, якось втілити в щось таке більш сучасне, класне, щоб було привабливе для молоді в тому числі? Ну, дивіться, як я знаю, просто це була не було темою сьогоднішньої зустрічі. Як я знаю, дуже багато є такої низової ініціативи, і як в Криму, так і тут в Україні, і у світі, всюди, де кримські татари проживають, де вони об'єднуються між собою. Такі ініціативи є. Вони робляться, і якщо так подивитися, в Криму, наприклад, у нас є два паралельних книжних фестивалі, які проводяться щорічно. Якщо вас це зацікавить, можна знайти, і вони висвітлюються медійно, також в соціальних мережах. Ну тобто, досить популярні явища в Криму. Це книжкові фестивалі. Щодо медійної продукції, вона робиться не так багато, як хотілося б, але це питання фінансування, фандрейзингу, питання актуальності, питання спеціалістів і так далі. Все це робиться, все це є. Якщо пошукати, в принципі,
можна знайти. Просто я більше цікавлюся літературою і саме популяризацією літератури, класичної або там сучасної літератури, поезії, прози і так далі. Є коло людей, яким це цікаво, є люди, які хочуть це розвивати, є люди, які читають. Наприклад, ось ви можете там побачити, ви знаєте, який популярний кримський інжир. Ну, на мою особисту думку, кримський інжир досить відомий, досить популярний. Ну, це один із прикладів. Добре, пані Рита, прошу вас. Я тільки була в процесі написання коментаря, тому салям алейкум, Мустафа Бей, можливо, Оджа. Сага Олюнус за ваш урок. Чок Сага Олюнус. Моє питання, воно більш ширше щодо пов'язання зв'язку кримських татар, кримськотатарської літератури із Європою. Наприклад, ви казали часто про Париж, про Францію, про те, що Ісмаїл, він написав французькі листи, чи є, там ще була також виставка агрономів в Парижі. Чи є ще якісь зв'язки Франції, Німеччини, Англії з Кримом і з кримськими татарами? Дякую. Ну, те, що я знаю, на прикладі Ісмаїла Гаспрінського, я вже сказав, да, тоді кордони були більш відкритими, з приходом більшовиків все це закрили, а тоді, да, звісно, люди їздили, навчалися в Османській імперії в Туреччині, зокрема, в Європі навчалися, і навіть я десь читав, що свого часу у Сорбонні в 19 сторіччі кримськотатарська мова також викладалася як предмет. Тобто, зв'язки були, але з приходом більшовиків все це закрили, кордони закрили, і про інтеграцію з Європою до початку 2000-х років всі забули. Тобто були вимушені знаходитися в своїх внутрішніх кордонах. А зараз, мабуть, теж є. З початком окупації дуже велика кількість, я не знаю скільки, багато кримських татар виїхали в Європу, як біженці, як люди, які там шукають притулку, а з початком вже повномасштабної агресії теж виїжджали як з Криму. З Криму, особливо з Криму, багато людей, щоб втікти від мобілізації. І ми спілкуємося з друзями, з колегами, вони також об'єднуються, якась у них є теж низова ініціатива. Наприклад, в Британії є такий вчений, мабуть, чули, забув, як його звуть, він теж... Рорі Фінін. Так, саме він. От такий живий приклад. Наразі він теж про Крим написав чудову, я не знаю, кажуть, що чудова книжка, ще не читав. От Рорі Фінін, один із представників академічних кол Великобританії, тобто цікавляться темою, знають, зв'язки є. Дякую. Прошу, пані Марія Кушнарьова. Добрий день, пане Мустафа. Я вам дуже вдячна за лекцію. У мене питання з приводу сторінок зі змістом оцієї літературознавчої праці, які ви показували наприкінці вашої доповіді, вашої лекції, яку уклали два великі спеціалісти. Історія кримськотатарської літератури, там 700 сторінок. І ви показували цей зміст, і ви перекладали для нас те, що там написано кримськотатарською мовою. І ви багато разів казали там хан. Угу. Розумієте, про що я, правильно? Хан, це ж титул. Так. Але я правильно розумію, що це стосується цієї палацової літератури, про яку ви казали? Так. Палацова література – це ж не тільки хани писали, це були люди, приближені до палацу, приближені до аристократії. Вони, звісно, тоді це традиція взагалі прийшла від османів. Тобто палацова література, вона була однаковою що в Криму, що в Туреччині того часу, в Османській імперії. Тому це така загальна традиція для всіх нас того періоду.
як я вже казав, це така складна, досить складна мова з багатьма залученнями з персидської та арабської мови. Там і арабська, також і персидська поетична традиція там теж впліталися. Тобто це відрізняється від, якщо там робити аналіз, ритми, сам склад віршів і так далі. Види цих віршів, вони дуже відрізняються від народної літератури, народних віршів, які ми побачили. Тобто вони більш складні. Це окрема традиція, да. Палацова література, не тільки хани, дуже багато інших поетів приближені. Тобто це тоді вважалося високою мовою. Тобто високою мовою. А хани особисто брали участь у цьому? Звісно. Ага. Тобто вони теж писали, вони Хани теж були поетами. На прикладі, на єдиному, який я показав, да, саме популярний, про який всі знають, Бора Гази хан, тобто він був ханом кримським свого часу, 2 рази був на престолі, і він одночасно був поетом і писав вірші. Угу. Ясно, дякую. А скажіть, будь ласка, в таких загальних межах, от який це час приблизно, період, який це? Заснування 1500, якщо не помиляюся, 1453, не дуже добре пам'ятаю, з цифрами не дуже у мене. Тобто середина... Тобто це 15-16 століття. Середина 15 сторіччя, 15, 16, 17 сторіччя. Ага, ясно. 17 також. До 1783 року, так. Ага. З другої половини 15 століття, Так, фактично, до половини першої 15-го, анексії. Так. До першої анексії, так. Мгм. Добре, дякую дуже. Дякую за відповідь, дякую за лекцію. Да, дякую. Тут також Дякую. в коментарях питали, от Павел Голдін питає, чума 820 року. Я, чесно кажучи, не знаю. Мабуть, так. Там ми читали вірш про Кафу. Мабуть, так. Так. Скажіть, будь ласка, на якому етапі зараз розробка офіційного правопису кримськотатарської мови? Робоча група працює. Я так сподіваюся, найближчим часом у цьому році завершить роботу над сучасним правописом кримськотатарської мови, і він має бути затверджений вже українським урядом, тобто пройти схвалений науковими колами, і вже це, як ви називаєте, затверджений урядом України, вже буде офіційний правопис, сподіваємося, до кінця цього року. Зараз робоча група працює над цим. Так, що тут є? Тут є дуже багато подяк, але ще внизу, там нижче, є Так. кілька запитань і кілька коментарів таких Я зараз змістовних. дивлюся, так. Угу. Як ваша думка про популярний роман «За перекопом є земля», що можна прочитати саме сучасне про Крим? Я, чесно кажучи, ще не читав цей роман «За перекопом є земля», чесно кажу, ще руки не дійшли. Прочитати саме сучасне про Крим, в принципі, якщо я більш цікавлюся зараз, вивчаю для себе, щоб розуміти історію, читаю саме ці книжки, дуже багато матеріалу, тому що, наше завдання в чому зараз складається, з чого завдання? Щоб вичистити нашу літературну мову від російських запозичень з російської мови. Тобто цей вплив майже 100 років, 80 років як мінімум, на кримськотатарську літературу, його потрібно знівелювати, потрібно вичистити нашу мову, як це свого часу, наприклад, на прикладі тих же турків, в Туреччині, у них була реформа мови, і вони тоді, відмовилися від арабських і перських запозичень. Дуже було багато, і вони використовували давньотюркські якісь твори, ще починаючи з надпису Культегіна, потім Махмуда Кашгарі, великий словник був. Тобто всі ці древньотюркські слова, вони все це передивилися, проаналізували і почали створювати нові слова, дуже багато неологізмів, яких не було тоді, ще 100 років тому.
На прикладі цього, ну, так само, наприклад, ми можемо побачити і в Узбекистані теж саме робиться. Тобто повернення до своїх джерел, до істоків, да, воно для нас в плані літературної мови, воно для нас зараз дуже актуальне. І тому ну, я для себе, для мене важливо зосередитися саме на цій темі, щоб відродити мову такою, якою вона була, або зробити якийсь синтез стародавньої мови, там щось взяти от звідти, потім мова наших, ну, тобто початку гаспрінського мова, тому що це окрема була окрема течія, і щось з радянських часів, тобто, ну, там теж була така течія, так би мовити, пурізму, да, щоб не було там якихось складних слів, архаїзмів, потім запозичень з інших мов і так далі. І я для себе так бачу основною головною задачою саме відновлення і відродження мови наразі. От так приблизно. 3 книги, на вашу думку, з рекомендацією з кримськотатарської літератури, які потрібно почитати кожному. О, я не знаю. Дуже складно сказати. Я думаю, у вас є значно більше, ніж 3 книги, які потрібно прочитати. Значно більше. Правда Ну, те, ж? що я показав, наприклад, це, якщо кримськотатарською мовою читати, це одне. Якщо українською мовою, тобто для ознайомлення, от ці книжки, які вже показував, які видані тут в українською мовою в Україні на материковій частині, це в першу чергу роман «Алім» Юсуфа Булата, оці книжки збірки усної народної творчості і, мабуть, якась поетична сучасна збірка. Отак. Мабуть, Дякую. на всі питання відповів. Дякую всім. Так, Да. так. Вибачте, якщо десь були якісь помилки, або Це було дуже цікаво. До речі, роман «Алім» якраз розповідає, в ньому якраз йдеться про наслідки першої анексії Криму. Тобто це такі не десь півстоліття після першої анексії, і про те, от яка ситуація була на початку 19 століття, надзвичайно цікавий роман, який історичний контекст в художній формі пояснює дуже добре. От. Ми надзвичайно вам вдячні, пане Мустафо, що ви до нас прийшли, розповіли нам багато цікавого. І бачите, як багато людей вам дякують. І я думаю, багато людей будуть слухати вашу лекцію у записі. Дорогі друзі, наступного